Школярі без харчування, безплатні парові спа на набережній та куди поділись дрова, які охороняли патрульні. Найцікавіші новини ми зібрали саме для вас. Добрий вечір. Наразі можливі перебої у трансляції мовлення телеканалу «Вітер». Перепрошуємо за тимчасові незручності. До розв'язання технічних питань дивіться нас на нашому сайті cbn.com.ua у розділі «Вітер ТВ». І до головних подій дня. Без харчування залишились учні 9 шкіл у Світловодську. Годувати дітей нема чим від учора. Міська влада не підписала договір про харчування із підприємцем, що виграв тендер. Про це директори навчальних закладів заявили у колективному зверненні до міського голови Андрія Мальцького. Така ситуація склалася через кадрові зміни в управлінні освіти, зазначив очільник міста. Зараз начальник управління освіти звільнений. Тимчасово у нас 11 числа було призначено на начальник управління освіти, тимчасово за договором, для того, щоб розблокувати цю роботу. Всі працівники управління освіти бойкотують, ніхто не виходить, ну, до цього часу виходили на роботу і не виконували її доручення. Згідно цього, у нас написана заява до Національної поліції про злочин, про невиконання своїх службових повноважень, функціональних повноважень. От. І результатом цієї бойкотування йде блокування фінансування і по зарплаті, і по харчуванню. Оголошено про підозру начальнику відділу кадрового забезпечення Департаменту охорони здоров'я облдержадміністрації Сергію Смірнову. Посадовця затримали на хабарі. Сталося це по обіді 16 лютого. Чоловік вимагав $500 за розв'язання питання із працевлаштування в медичному закладі. Його затримали в службовому кабінеті під час передачі грошей. Наразі триває слідство. Ми будемо дуже різко реагувати на цю ситуацію, бо оскільки нам неприємна і неприйнятна ця ситуація, пов'язана з тим, що будь-який там державний службовець може якось зловживати своїм становищем, тому покарання має бути миттєве, негайне і дуже суворе. Фігуранта справи затримано. Посадовцю вже повідомлено про підозру за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Прокуратура вже готує до суду клопотання щодо обрання запобіжного заходу. У разі доведення вини посадовцю загрожує покарання у виді позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати посади в медичній галузі. Голова облдержадміністрації Андрій Назаренко у своєму телеграм-каналі повідомив, що затриманого із роботи звільнено. Проти збільшення оплати за проїзд в черговий раз виступили активісти Кропивницького. На цей раз вони проаналізували всі дані, які впливають на тариф. У ситуації розбиралася і Валентина Шаповал. Проєкт рішення про підвищення вартості проїзду в маршрутках Кропивницького на сайті міськради з'явився наприкінці січня. З того часу громадська організація «Територія успіху» почала аналізувати інформацію, яку надавали перевізники у 2017 та 2020 роках, аби розрахувати справжню вартість тарифу. Однак, за словами активістки Інги Дуднік, жодної реальної інформації щодо пасажиропотоку, витрат на паливно-мастильні матеріали та інші складові, які впливають на розмір тарифу, загальному доступі немає. Немає достоменних цифр ані пасажиропотоку, ані довжини маршруту, ані кількості машин, які виходять на маршрут, ані кількості водіїв, які обслуговують ці маршрути. Це є базові дані. Вони всі є розрахунковими або такими, як подали перевізники. І ми не можемо цього встановити. Всього аналізували дані від 7 перевізників, а це 22 маршрути. Інформацію брали з відкритих джерел, шукали на сайті міської ради та робили інформаційні запити. Однак всіх даних так і не отримали. Активістка також заявила про систематичні порушення умов договорів з боку перевізників. Наприклад, під час карантину вони відмовлялись перевозити пасажирів. Зменшувати або збільшувати встановлену паспортом маршруту кількість машин, що випускається на лінію, теж заборонено. Однак це лише частина порушень, каже Інга Дуднік. Ми бачимо, що скільки пунктів договору не виконуються, причому в дуже такий неприродний спосіб. Це відношення перевізників до громади міста, і це відношення перевізників до тих,
хто хоче, від кого вони хочуть гроші. І тут ситуація така, що я дуже рада, що все ж таки наше місто наповняється комунальним транспортом, і в нас, як у містян, з'являються певні альтернативи. Чимало зауважень під час прес-конференції було до роботи перевізника маршруту номер 108. Зокрема, те, що транспорт на зупинках доводиться чекати від 1 до 3 годин. Згідно з договором, кількість машин має бути не менше 10. Однак в коментарі директор приватного підприємства «Олікс» Дмитро Вінницький повідомив, що наразі на маршруті лише 3 машини. Зараз працює декілька водіїв, 3 машини. А скільки точно водіїв? Ну, у нас нема закріплених конкретно за цим маршрутом. У нас тільки один закріплений за цим маршрутом. Водій, який постійно там працює, а інший підмінює. Графік руху у нього змінюється, тому що зараз дефіцит водіїв і, на жаль, скажімо так, коригування тарифу давало про себе знати, і ми не в змозі повністю, ми писали це в листах, то начальник управління не зможе повністю забезпечити належним чином виконання договору. Чим обумовлене ймовірне підвищення ціни за проїзд у маршрутках із 5 до 7 гривень у міськраді не пояснюють. Я не буду коментувати, це її особиста думка. Я думаю, вам краще з фахівцями мати справу. Всю проаналізовану інформацію активісти передадуть до Кропивницької міської ради. Також вони збираються взяти участь у громадському обговоренні щодо підвищення вартості тарифів. Воно відбудеться 26 лютого. Валентина Шаповал, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Компенсацію отримали жителі Кіровоградщини, які гріються за допомогою електроопалення. Таких користувачів у області понад 23 тисячі, повідомили в Кіровоградській обласній енергопостачальній компанії. Для них виділили більше як 13 мільйонів гривень. Це ті, хто використовує електроопалення, хто проживає в негазифікованих багатоквартирних будинках без централізованого опалення, а також багатодітні сім'ї і дитячі будинки сімейного типу. Суму компенсації можна побачити на своєму рахунку в мобільному додатку. Компенсация предполагает разницу между потреблением за месяц по тарифу, по старому тарифу, если бы рассчитался потребитель, и это же потребление уже по новому тарифу. То есть вот эту разницу государство компенсирует. І про теплопостачання централізоване. Теплотраса у Кропивницькому обігріває набережну. Вздовж річки Інгул парує вже кілька днів, особливо це помітно у такі морозні дні, як сьогодні. Температура тут до плюс 20 градусів, тоді як по місту – мінус 10. Як пояснив директор комунального підприємства Олександр Чельник, трубопроводи тут відпрацювали уже 2 терміни і їх давно потрібно міняти. За втрату тепла на набережні ніхто зі споживачів не платитиме, збитки понесе підприємство. Наразі комунальники оглядають територію. Траса, яка, по якій йде теплоносій, вона має там температуру на подачі, на ранок від ТЕС відходить 64 градуси. Там тепле, на вулиці холодно, то просто за рахунок утворення цього конденсату може випаровуватись через щілини тої теплової камери, чи звідкись там деякі там нещільності є. Виходить і пар. Якщо там, можливо, є порив, то да, він теж може просто збільшувати це парування. Умови проживання у будинках для людей літнього віку перевіряють на Кіровоградщині. Таких соціальних закладів по області близько 17. Ініціювали рейди після пожежі дому для літніх людей у Харкові, внаслідок якої загинули 15 стареньких. Чи безпечні та чи працюють законно такі будинки у Кропивницькому – далі у сюжеті Марії Тарасенко. Приватний пансіонат для літніх людей у Кропивницькому перевіряють комплексно вперше. Тут представники департаменту соцзахисту, інспектори служби надзвичайних ситуацій області, правоохоронці та газова служба. Працювати заклад почав минулого літа. Директорка будинку Оксана Лазуніна показує документи. Клієнти дають свою згоду о тому, що вони знаходяться у нас. Добре. Якщо ви познайомитесь з державним стандартом, ви маєте знати, що ви маєте бути внесені в єдиний державний реєстр надавачів соціальних послуг. Ми не бачимо відповідної нормативної документації. Працівники і, до речі, не знають ті нормативні документи, які регламентують цю діяльність в нас в державі. Наразі проведемо цю організаційну методичну роботу по наданню всіх консультацій і методичної допомоги, щоб
цей заклад мав можливість бути внесений до цього державного реєстру надавачів соціальних послуг. Далі інспекція перевіряє умови проживання. Місячне перебування тут коштує 6 тисяч гривень. Наразі доглядає за сімома старенькими санітарка Олена Новак. Вона саме готує обід, показує кухню і умови зберігання продуктів. Внизу. Так, дивіться, ось це одне, де зберігаються всі продукти, да, для цієї кількості, да, дотичних. Да. Нічого немає. Ні, це так. А що таке сусідство продуктів? Товарне. Ви знаєте, а воно вас дотримується? Не дотримується. Сижу з больними і готовлю. З утра у нас ми обрабатуємо людей, приходимо на роботу, переодіваємося, подмивання, міняємо памперси, влажна уборка кімнат і спускаємося сюди, готуємо там, ну, завтрак. В перервах опять ми покормили, я спустила сюди, перемила всю посуду, ставлю готовить обід. К часу обід. Я їх піднімаю, кормлю. Обираю після того, ну, і на ужин. Тим часом інспектори перевірили дотримання протипожежних заходів у будівлі, наявність запасного виходу, вогнегасників та плану евакуації. Виявлено ряд порушень діючих вимог протипожежних та техногенної безпеки, саме невідповідні шляхи евакуації з другого поверху будівлі, дерев'яні сходи, наявність гратів на вікнах, які перешкоджають евакуації людей як з першого поверху, так і з другого. Наявні засоби первинного пожежогасіння в наявності, але їхній об'єм і кількість недостатня. Він являється приватним будинком. В наших функціях перевірка житлових будинків не здійснюється, тому ми не можемо їм на даний момент юридично пред'явити якісь вимоги. Ми можемо їм тільки направити лист рекомендаційного плану. Своїми попередніми висновками діляться і соціальні працівники. За їхніми словами, люди, що перебувають тут, доглядом та умовами задоволені. Найважливіше – це умови проживання людей. Найважливіше – як люди потрапили в цей заклад. То в контакті з людьми ми зрозуміли, що люди потрапили за власним бажанням. Приміщення тепло. Якщо казати про санітарну сторону, ми бачимо в наявності в робочому стані санвузли, ми бачимо ванни, ми бачимо душові кабіни. Директор приватного пансіонату для людей літнього віку каже, всі недоліки поступово виправлять. Спробують орендувати нове приміщення, в якому зможуть дотримуватися усіх необхідних заходів. Помогти таким організаціям, які беруть на себе відповідальність ухажувати за пожилими людьми. К сожалению, на сьогоднішній день старики нікому не нужны. І ми взяли на себе такий нелегкий труд ухаживать за этими людьми, которых выписывают с больницы, и они дома никому не нужны. В плане того, что родственникам нет возможности ухаживать. Арендовать помещение, которое более-менее будет подходить под стандарты, которые нужны для таких стариков. Государства нет этих домов. За результатом перевірки, кожна з контролюючих служб складе довідки з виявленими порушеннями та недоліками. Невдовзі заклад також перевірять фахівці Держпраці та Держпродспоживслужби. Марія Тарасенко, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Понад 10 днів охороняли вантажівку з дровами патрульні у Кропивницькому. Зупинили машину, аби перевірити дозвільні документи на деревину. Однак їх у водія не було. До рішення суду вантажний автомобіль знаходився на одній із вулиць обласного центру. Адже керманич вантажівку зачинив, а завести її на штрафмайданчик відмовився. Інформацію за тим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 246 Кримінального кодексу України. На теперішній момент вантажівка перебуває на штрафмайданчику і стоятиме там аж до рішення суду в рамках вказаного кримінального провадження. Не купуй, рятуй. Це не гасло, а крик душі Олександрійки Тетяни Тищенко, яка шукає родини котикам. Їх у неї вдома 60. Кожен потребує уваги, харчування, а більшість ще й лікування. Впоратись з усіма Тетяна самотужки не може. Тож опікун великої котосім'ї оголосила акцію з метою розселення чотирилапих. І вже є ті, хто відгукнувся. Євгенія Ніколаєва продовжить історію. Велика котосім'я вперше на професійній фотосесії. Її влаштувала Олена Мітюріна. Акцію «Не купуй, рятуй» побачила в інтернеті. Дізналася з інтернету, на сторінці Facebook. Котосім'я у мене в друзях. Я бачу
регулярно їхні новини, побачила всю ситуацію, мені захотілося їм допомогти. Тому що в мене є досвід праці у великому місті, теж в притулку для собак. Я була волонтером, фотоволонтером. І ну так, був такий потяг душі. На фотокамеру пухнастики позують із задоволенням. Яскраве фото у соцмережах допоможе їм знайти люблячу родину, сподівається волонтерка Тетяна Тищенко. У своєму дворі жінка тимчасово прихистила 6 десятків тварин різних порід і масті. Такій кількості чотирилапих важко забезпечити належний догляд. Тож, аби їх розселити, волонтерка оголосила акцію. Кота-сім'я – це не котопритулок, не котопункт, не котозборник. І саме тому я й хочу звернутися до населення по розселенням, тому що чомусь люди вирішили, якщо у мене якийсь десяток є тваринок, яким я можу допомогти, а моя посильна ротація – це 5-7 особів, які я можу вивести в ідеальну, тобто вилікувати, встановити, обробити, простерилізувати і заселити. Тобто це ідеальна історія. Все, що свище, мені не по силам. Кожен котик має свою історію, і у більшості вона сумна. Наприклад, ось це руде кошеня потрапило до кото сім'ї з переламаним хребтом. Але завдяки диву та дбайливим рукам Тетяни знову бігає. А от пухнастому малишу не пощастило повністю одужати, тож котик постійно у памперсі. Ця красуня серенада потрапила до кото сім'ї геть у занедбаному стані. І за кілька місяців дбайливі руки господарів перетворили її на таку пухнасту красуню. Акція «Не купуй, рятуй» отримала певний розголос. Хоч люди не поспішають забирати тварин, проте надають іншу допомогу. Одні для малечі побудували піч, інші привезли харчі та матеріали для отеплення. Втім, цього надовго не вистачить. Щотижня кото-сім'я оголошує збір, щоб перекрити витрати на харчування. Просить допомоги на ліки, дезасоби та будівельні матеріали. Аби пухнастики потрапили у люблячі руки, Тетяна готова ділитися досвідом і надавати супровід. Заселення в турботливу родину – це ідеальний підсумок історії від приреченого до придбаного. Зв'язатися з Тетяною Тищенко, щоб отримати пухнастого члена родини або допомогти коту сім'ї, можна за номером 050-76-46-746. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини CBN. До благодійної справи може долучитися кожен із вас. Безпритульні коти є у всіх містах, і вони теж потребують тепла, особливо зараз у морозні зимові дні і ночі. Марія Тарасенко вже готова розповісти, якою буде погода на завтра. Вам бажаю хорошого вечора. Не встигли оговтатися від снігопадів, як знову сипатиме. Але це навіть на краще, адже морози трохи послабнуть, щоправда, лише у денні години. 18 лютого очікується хмарна з проясненнями погода, вночі невеликий, вдень помірний сніг. На дорогах слизько. Вітер південний з переходом на північний зі швидкістю 7-12 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 4 до 9 градусів морозу, вночі 8-13 градусів із позначкою мінус. У Кропивницькому в день очікуємо мінус 4, мінус 6 градусів, вночі 9-11 градусів нижче нуля. Від хмарності та прояснень залежить температура повітря, особливо нічна. Прояснення сприяють додатковому вихолодженню, а хмарність навпаки прикриває приземний шар від сильніших морозів. Бережіть себе і залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».